Вітаю усіх. Сьогодні ми з вами на нашій наступній зустрічі у рамках проєкту «Проактивний педагог». І тема нашої зустрічі, як завжди, досліджуємо штучний інтелект. І як штучний інтелект може змінювати процеси освітні, як він може допомагати вчителю, а може і навіть мотивувати наших учнів. З нами сьогодні пані Іванна, вчителька математики. Дуже приємно вас бачити. Дякуємо за те, що ви з нами. І пан Дмитро, я думаю, що ви вже знаєте нашого відвідувача, майже постійного наших зустрічей. Тож, і я, Пахомова Ірина, дуже вас раді бачити. Сьогодні поговоримо. Я приготувала сервіс Perplexity, і як можна використовувати цей сервіс для запитів, для діалогів. І що мені дуже подобається, що відразу надається посилання, звідки ця інформація. Тобто, якщо ми робимо запит в чаті GPT, то, як правило, ми отримуємо певні креативні ідеї, але якщо це стосується якогось такого питання по фактам, то тут ми можемо якісь вигадані моменти побачити, вигадані якісь факти. І для користування з боку інформації 100% правильно, я думаю, що чат GPT не може справитися з цими питаннями, з цими нашими запитами. А от Perplexity досить структуровано подає інформацію. Це мій такий анонс. Так, пан Дмитро, чи будете ви сьогодні нам щось розповідати? Плануєте? Доброго дня. Так, буду. Я хочу розповісти про сервіс генерації тривимірних моделей за текстовим промптом. Тобто ми описуємо, що ми хочемо побачити, і отримаємо тривимірну модель. Ну, навіщо це потрібно? Ну, це така доволі специфічна історія, ну, скажімо так, я не знаю, як це можна використати в стандартному якомусь шкільному курсі, але там для якихось STEM гуртків і так далі. Ну, щось таке зробити можна, тобто ми отримаємо модель в тривимірному форматі, який, якщо є 3D-принтер, надрукувати можна. Тобто ми описуємо, що ми хочемо побачити, отримаємо модель, далі її редагувати можна, надрукувати. Ну, де це можна використовувати? Ну, створювати свої тривимірні світи і так далі. Конкретно в яких предметах? Ну, це вже така творча історія, може хтось і вигадає. Ось так. Дуже дякуємо. Пані Іванна, чи плануєте ви чимось поділитися сьогодні, чи будете тільки слухачем? Так, я сьогодні буду слухачем, але оцей сервіс, який ви презентуєте, я його також використовую в Perplexity, тому трошечки з ним вже знайома. Чи подобається вам використовувати? Однозначно. Якраз на чому ви наголошували, що там ми маємо джерела, звідки взяті ті інформації, тобто немає потреби для додаткового пошуку, без проблем можна використовувати. Дякую. То зараз давайте поділюся я екраном. Так. Для того, чи бачите зараз мій екран? Бачимо. Дивіться, посилання Perplexity,
Крапка.ai. Усі посилання будуть під відео. Ми опублікуємо для тих, хто не зміг до нас приєднатися на YouTube-каналі Ірина Пахомова. І під підписом ми усі посилання на сервіси, які ми обговорюємо, надаємо. Зареєструватися я заходила з власного Google аккаунту, тобто нічого тут особливого. І ми маємо таке меню, де ми можемо робити запити. Усі запити зберігаються в бібліотеці. Наприклад, запит «Напиши 10 цікавих фактів про чудотворця» і «Святого Миколая». І ось цей сервіс надає нам 10 цікавих фактів про Святого Миколая, але ось тут з'являється посилання на джерело, звідки було взяти цю інформацію. І ми можемо подивитися, ну ось дуже прекрасна презентація MamaBook, яку можна, в принципі, використати для урока. Ми маємо, що інформація про народження Святого Миколая була взята з презентації. Знову дивимося. І знову посилання на цю презентацію. Далі. Наступне, що у нас тут є. Українці відзначають День Святого Миколая як День добрих справ і благодійності. Звідки ця інформація? От ми отримали. Звідки? Інформація, яка надається в цьому. Також внизу подаються всі джерела, з яких ми отримали ці цікаві факти. Давайте спробуємо запитати щось, так? І ми можемо підтримуємо українську мову. Наприклад, наскільки важлива математика у житті людини? Ось і ми отримали відповідь. Математика грає важливу роль у житті людини, оскільки вона допомагає в різних аспектах повсякденного життя та професіональної діяльності. Деякі з основних, ну тут потрібно підкоригувати, тобто, і ми бачимо логічне мислення. Звідки ця інформація? Ми бачимо розвиток математики та її вплив, ресурс. Так. Далі. Будь-які професії. Математика необхідна в багатьох професіях, таких як астрономія, статистика, бухгалтерія, менеджери, банк аналітики даних, дослідники, викладачі, метеорологи. Звідки ця інформація? Дивимося. Ось. Дізнайтеся, яку роль відіграє математика в житті людини. І ми можемо подивитися на структуру відповіді і звідки ця відповідь була взята, на основі якого ресурсу, яких даних. Подібні запити можна давати, наприклад, дітям, щоб вони і у кожного буде сформовано якісь свої ці переваги вивчення того чи іншого предмету. Вони можуть презентувати значущість цього предмета на уроці і зрозуміти, як багато інформації, як багато таких необхідних областей життя той чи інший предмет дійсно розкриває і допомагає людині бути успішною. Ось такі в мене сьогодні дослідження стосовно використання Perplexity і яким чином ми можемо перевірити
наявність, ну, достовірність цієї інформації. Упс. Пані Ірина, ви де? Напевно, пані Ірина хотіла поділитися екраном і десь, може, натиснула виключення, хоча не рада записувати. Так, вона щось натиснула не те, мабуть. Так, о, я з вами, вибачте. Welcome back. Дякую. Так, ось трішечки те, що хотіла я розказати. Ми намагаємося дуже коротенько поділитися одним чи двома моментами кожного ресурсу. Питання можна? Так. Я правильно розумію, що цей сервіс нам збирає інформацію з джерел лише сформованих тією мовою, якою ми пишемо питання. Те, що я отримувала, то так. Якщо я роблю англомовний, то я отримую англомовні джерела. Дякую. Я думаю, що можна для того, щоб подивитися, наскільки представлене це питання різними мовами, тобто англійською і українською, можна зробити і подивитися, але джерела будуть різні, і порівняти, які етапи, які пункти прописала ця програма. Дякую. Так, ну що, можна я, да? Так, будь ласочка, будь ласочка. Так, зараз. Так, в мене якийсь глюк невеличкий, вибачте. О, це є. Добре, супер. Так. Екранчик. Вимкнулась? Лума. Так, це, значить, я розповідаю про сервіс, що запроваджений, що за картинка в мене тут, я не дуже розумію, давайте тепер завантажимо її. Запроваджений компанією Luma Labs, адреса в реєстрації lumalabs.ai. Тут багато чого в них є, але я зараз розповідаю про той сервіс, що в них тут є в посиланні першим, вони його називають Genie. Тобто це сервіс генерації тривимірних моделей по текстовому промпту. Реєстрація тут за допомогою Google аккаунту, а далі нас перекидає в Discord. Хто працював з Дискордом, тот, ну, розуміє, мабуть, як це, звик до цього. Хто не звик, зараз розповім, тут нічого такого. Треба бути зареєстрованим чи зареєструватись в Дискорді. Можна використовувати як окрему програму, так і працювати безпосередньо в браузері. Тут, на мою думку, зручніше працювати безпосередньо в браузері. Чому? Тому що браузер все одно доведеться використовувати. Тобто проходимо оцей увесь шлях. Це безкоштовно все. Реєстрація в Luma Labs, потім, якщо немає аккаунту Discord'у, в Discord'і реєстрація в Discord'і. Весь цей шлях проходимо і переходимо до ось такого дискордівського інтерфейсу для тих, хто, ну, в Дискорді спрацював, тут нічого такого немає. Ми працюємо, здається, воно в
в термінах Дискорду називаються гілки. Ось цими гілками, які тут позначені Джині 1, Джині 2, 3, 4, 5. Вони нічим не відрізняються, ці гілки, одна від одної. В них загальна черга, ну, оскільки більшість людей чомусь тицькають на 1 та 2, тому будемо працювати чи в четвертій, чи в п'ятій. Натискаємо і бачимо що? Бачимо те, що згенерували інші люди. Тут уся генерація є публічною, тобто усі бачать, що робите ви, а ви бачите, що роблять усі. Можна подивитись, що генерували люди, що вони отримували. Тут генерують будь-що. Тому давайте спробуємо щось згенерувати. Генерація відбувається як? Пишемо, звикнути до цього треба, пишемо slash, далі Gini. Далі пишемо, описуємо те, що хочемо побачити. Зі свого досвіду хочу сказати, що доволі добре генерує, скажімо так, органічні форми, невеликі предмети, архітектуру генерує погано, складні сцени генерує погано. Тому, ну, якщо складні сцени з багатьох предметів, то генеруємо по частинах. Ну і далі вигадуємо, що ми хочемо побачити, звісно ж, англійською мовою. Ну, давайте скажімо, яка в мене, хай буде слон в костюмі Санта-Клауса. Як я там... Здається, я ніде не помилився. Натискаємо, і перша генерація відбувається, тут в два етапи працюємо. Перша генерація десь приблизно пів хвилини. Ми побачимо що? Ми побачимо... О! Ну, так, що ми це бачимо? Це лише анімована гівка. Можемо трішки її збільшити, подивитись, що нам намалювали. Якщо щось з цього здається нам схоже на те, що ми хотіли побачити, то працюємо з цим далі. Якщо жодна з цих чотирьох умовних моделек нам не подобається, натискаємо повторна генерація і так далі, і буде ще чотири. Ну, давайте зробимо це. Ще чотири. Далі. Ну, ось іще чотири. Ну, скажімо, мені подобається, мабуть, оцей. Наприклад. Далі, що ми робимо? Якщо нам здається, що щось з цього нам може сподобатись, ми натискаємо цю кнопку View Download. І у нас в браузері відкривається нова вкладка, тому якщо ми працюємо з окремою програмкою Discord, нам все одно потрібен браузер. Далі ці всі чотири модельки в нас тут, ми натискаємо на будь-яку, вона завантажується, ми її роздивитись приблизно можемо. Вона, скажімо так, поганенької поки що якості, але ми її вже завантажити можемо. Отут в нижньому правому куті натиснути download і зберігається у форматі GLB. Цей формат
ну, можна прочитати багатьма програмами редагування 3D-моделей вчасно, ну, зокрема, з безкоштовних це є Blender. Більшість оцих програм, що дозволяють друкувати на 3D-принтерах, розуміють формат це і так далі. Тому, ну, але ж це попередня генерація. Тобто ми побачили, подивились одну модельку, іншу, так, зараз перемкнеться. Ну, це таке, ой, щось в нього неправильно. Так, цей кращий. Якщо подивились приблизно нам, добре, здається, це воно, далі ми повертаємось в Discord. Вони нумерують їх так в порядках, тобто 1, 2, 3, 4. А далі нам подобається, скажімо, номер 3, натискаємо Refine 3, тобто покращити, скажімо так, номер 3. Далі оцим таким помаранчевим, мабуть, кольором позначають те, що наше, щоб ми відрізняли генерацію нашу від генерації будь-кого. Так, ми можемо те саме робити з будь-чими моделями. Тобто оцих футуристик кроликів ми можемо також роздивитись і генерувати далі. Це хто завгодно може робити з моделями, згенерованими нами, ми з їхніми і так далі. І далі, в принципі, йде покращення цієї моделі, і цей процес тривалий. Тобто, з мого досвіду, це десь від 15 хвилин. Ми чекати стільки не будемо. Тобто згенерувала 4, ми подивились, як воно подобається, не подобається. Те, що подобається, натиснули Refine. І чекаємо десь 15-20 приблизно так хвилин. Що ми отримаємо далі? Далі я результати покажу генерації інших. Чим відрізняються попередня моделька від того, що... Зараз. Зв'язочок з камерою знову прервався. Ви статичні. Пан Дмитро, ви з нами? Не чуємо вас. Так. Що зі зв'язочком знову? Чуєте? Так, все добре, супер. Ви з нами. Вибачте, технічні проблеми. Так, зараз я покажу результати. Скажіть, що вімкнулось? Ну, ми бачимо нас. Ми бачимо нас. Ми бачимо фотографію з вашого екрану, там, де наші фотографії, пані Іванна. Так. Та що ж таке сьогодні? Ми гарно виходимо на світлинах. Нічого, у нас знову ми такі гарнюсінькі. То ви збираєте наші фотографії, я зрозуміла. Потім будете роздивлятися. Так, вибачте, я зараз увімкнув весь екран, тоді... Ну, добре.
Так, ви маєте бачити себе, тепер так. Ви маєте бачити мій блендер. Так, ми бачимо. Ми поки не зрозуміли, що це ваш блендер, але ми бачимо телефон і куб посередині. Дякую. Так, вибачте, значить, дивимось, що я генерував тут раніше. Значить, тобто це що таке? Це я генерував новорічну, як казав класик. В мене навіть олівець є. Ага, ялинку. І ось це генерація попередня, тобто та, що за 30 секунд. Геометрія приблизно та сама, якщо відключити текстури, то генерація модельки якась отака геометрія. А праворуч ми бачимо ту ж модель, що я отримав за десь 20 хвилин. Геометрія приблизно та сама. Якщо увімкнути текстури, то різниця ось така буде. Ну, так, суттєва. Тобто ліворуч те, що генерується відразу, праворуч те, що треба чекати. Тобто, скоріш за все, більша частина часу в них йде на те, щоб створити текстури більш високої якості. Можу припустити таке. Далі наступний приклад. Це я намагався зробити великого магістра йоду. Це попередня генерація, таке собі. Потім те, що було, зовсім не ідеально, в нього з очима щось, це все редагувати можна, як початковий точку відліку можна використовувати це. Але з текстурами, скажімо так, це його хутра чи щось таке, його і помацати можна, мабуть. Так. Тобто відрізняється попередня швидка генерація від цієї довгої приблизно так. І останній приклад, я політика згенерував. Попередня він виглядав ось так. А вже ось такий покращений, він виглядав ось так. Так, з очима також якісь проблеми, це все редагувати можна. Але, в принципі, ось такі модельки воно створює далі, а далі треба їх вже покращувати власноруч, якщо треба. Як це можна використовувати? Думайте самі. В принципі, зараз я подивлюся, чи в мене. Так, воно 50%, нічого не згенерувало. Тому... Ви знову у нас статична ваша фотографія напів. Якщо... Зараз я знову зникну. Добре. З'являйтеся, будь ласка. Те, що я подивилася на цей ресурс, і можна генерувати 3D-моделі тварин і використовувати, наприклад, початкова школа можна робити для занять додатки з доповненою реальністю. Наприклад, старша школа робить для молодшої школи додаток з доповненої реальності тварини світу. Або тварини континентів і розставити, де яка тварина проживає на географічній карті, якщо ви кажете, що тварин досить гарно створює. Так, тварин створює гарно, і дійсно для цього це дуже класна штуковина, тому що раніше, коли ми хотіли зробити щось такого типу,
якийсь додаток чи щось, програмку, яку де ставити якісь модельки, і ті модельки, що ми не можемо чи не хочемо створювати власноруч, нам треба було щось десь шукати, воно багато чого платного є, ну безкоштовний ресурс, це оцей 3D-вейхаус від SketchUp. Там багато чого є, але там вони теж закручують гайки, і шукати там не так легко. А тут можна це все згенерувати. Це воно буде ваше, це воно буде... Так, можливо, щось буде десь дивним, але ну, ми ж скоригувати можемо все це. Тобто ці всі модельки редагувати можна. І це швидко, мабуть, швидше, ніж пошук по безкоштовних якихось ресурсах. Тому що така історія можна... використовувати так. Ну, цікаво. Я думаю, що можна навіть картинки, якщо є підручник, да? І там є певні предмети прості або органіка, тварини. І якщо створити і потім ресурс доповненої реальності увімкнути, тобто кожна картинка у підручнику може стати 3D-моделлю. Так. І це буде під конкретну програму. Для конкретного підручника. Ну, скажімо, біологія там ну, в середній школі, ну, в середніх класах там, не там, де вивчають клітини і так далі, і генетику, а там, де. Да. Як ви думаєте, чи є обмеження на кількість згенерованих зображень? Поки що немає. Вони це використовують як експериментальний такий. Ну, мені здається, що вони хочуть відшліфувати це і зробити його якимось платним. А поки що немає обмежень на кількість, тобто можна генерувати. Але до цих покращених моделек доводиться чекати кожну десь ну, від 15-20 хвилин. Залежить це від швидкості гаджету, інтернету, я не знаю, яких таких. Ні. Це про це генерація на їх боці, на... це їх швидкість. Угу. І можна дивитись, що генерують інші, дивитись на їх промпти, що вони там пишуть і що отримаємо, і вчитись. Тому що ну, не все так однозначно, як я показав. Ну, прості запити так, а більш складні, ну, тут, ну, як завжди. Треба конкретизувати, якщо ми подивились, раз нас не влаштовує, два нас не влаштовує, три нас не влаштовує, ну, треба ж конкретизувати якось. Да. Як ви, пані Івано, де може бути такий ресурс корисний в освітньому процесі? Ну, я думаю, навіть тій самій математиці в 9 класі, коли ми переходимо з планіметрів, стереометрів, можна потрошечки дітям вводити поняття простору, ну, в цій самій біології, як ви говорите. І мені дуже сподобалася ідея, що учні старшої школи можуть бути десь таким елементом, який забезпечує матеріалом початкову школу. Знову ж таки, це би непогано було використати в школі. Мені здається, навіть якщо попросити згенерувати їх прості тривимірні фігури, прості. Але коли людина сама їх генерує, а потім якісь текстури там і щось вона дивиться, то вона запам'ятовує це. То це буде правильно. Дітки би використовували вже готовий продукт, а старша ланка вони б мали нагоду повчитися, щоб це все зробити. Угу.
Ну, ми дуже дякуємо, пан Дмитро, це супер, все, що ви доносите до нас, до нашої аудиторії. Ми кожного разу дивуємося, як технології швидко розвиваються, і кожного дня з'являється щось новеньке. І добре, що ви нам надаєте можливості у ці бета-версії, тому що вони поки що безкоштовні, ми можемо дійсно практикуватися з цим, абсолютно не вкладаючи ніякі кошти. А потім вже, можливо, щось самостійно можна буде створювати. Як ви думаєте, це складно? Подібні конструктори, подібні... Самостійно зробити сервіс, типу, цього джині? Ну, так. Ну, надто складно. Надто. Да. Ну, якщо є всі технічні... забезпечення і швидкість. Технічні забезпечення – це мільйони доларів. Ага. Ну, так, да, то надто складно. Ну, якщо у власність, якщо ці всі сервіси на власності не працюють, вони в оренду ж беруть, тобто, чиїсь виведені потужності, тому не знаю, скільки це коштує, Вибачте, я знову увімкну екран, тому що в мене згенерувався цей Санта-Клаус. О. Ну, давайте подивимося. Увімкнулось? Так. Так, ось він, далі ми його натискаємо. Бачимо ось тут. Ну, ось він такий. Ну, така ж шкіра, прямо як і натуральна. Угу. Та якщо ось прописувати оці всі текстури, це навіть скільки це по часу? Ну, це потрібно брати кілька фотографій і обережно накладати, ну, багато. Ось що така моделька, можеш завантажити і все. Так, все. Отак. Дуже дякуємо. Так, ну, що ми на сьогодні, нашу адженду, наші плани, я думаю, виконали. Да, і це дуже добре. Ми дуже були раді познайомитися з вами, пані Іванно. Сподіваюся, що щось корисне для себе взяли від нашої зустрічі. Я завжди кажу, час – це такий ресурс, який потрібно, ну, дуже цінувати. І кожна хвилина має в нашому житті величезне значення. Тому ми намагаємося робити зустрічі ефективними для аудиторії і інформативними. Тож, ну, я дуже, дуже рада бачити нові обличчя, ну і старі теж. З вами був проєкт «Проактивний педагог». Я бажаю всім нам здоров'я і щоб наша мрія обов'язково здійснилася. Дякую. Тримаємося і, ну, всього найкращого. Всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей у суботу. Всього доброго. Дякую. Дякую, до побачення. Дякую. До побачення. До побачення. Угу.